правда? Ой, Саню врізався. Пардон. Ми в самому серці столиці біля Майдану Незалежності, щоб провести тест на незалежність. 30 років, 30 запитань. Рушаймо. Ой, дивіться, тут у мене зірки-зірки. А гол плюс пас або просто? Привіт, канал Україна, поспілкуєшся з нами? Тест на незалежність. Аго, привіт! Привіт! А, ти не живий. Яка улюблена страва сучасного українця, незалежно від кухні? Суші. Борщ. Та борщ. Хрещатик. Яких дерев у Києві найбільше, як ти гадаєш? Ну, по правильному должно бути каштани. А? Ну, по факту то поле. Ну, коли кухня літає. Каштань? Ну, я так і знала. Ну, я так і знала, що це буде каштань. Чому каштанів? Ні, не каштанів. Не каштанів? Кашолі чи липи? Липи. Липи. Ким із колег по пензлю захоплювався французький художник Пабло Пікассо? Катерина Білокур, Марія Примаченко, Тетяна Яблонська. Тетяна Яблонська. Давайте Примаченко, пускай. Примаченко. Ну, абсолютно правильно. Олег Іваненко у 19-му році переплив Ла-Манш і встановив світовий рекорд за часом. Скільки годин йому для цього знадобилося, щоб проплисти 62 кілометри? 20 годин, 22 години чи 18 годин? Хай буде 20 години. 18. Одну з українських банкнот у 2021 році визнали однією з найкрасивіших у світі. Банкнота якого номіналу? Я люблю сковороду, це 500-ка. Я думаю, слізь України. І я маю вам подарувати за правильну відповідь. Сопілка, бандура чи трембіта? Який із цих інструментів жодного разу не їздив на Євробачення? Я трембіту не бачив ні разу на Євробаченні. Мабуть, її дуже важко перевезти таку велику. Трембіта не їздила. Я думаю, що через розміри своїх. Бандура. У 20-му Марина Круть використала в своєму виступі, але не пройшла національний відбір. З сопілкою Гоулей, а з трембітою Руслана виступала, уявляєш? Єдине державне свято, свято, яке офіційно закріплене в Конституції. Як ви гадаєте, що це за свято? Незалежності чи Конституції? Конституції закріплено свято Конституції. Так. День прийняття Конституції України є державним святом. Днем Конституції України. Найважчий вантажний літак світу – це українська мрія, ви знаєте, так? О, скільки тонн може взяти під крило? Варіанти відповідей – 500, 250, 150. А що ви так на мене дивитесь? Тому що 200. Так, а що так дивитесь? Тому що я з конструкторського бюро. Яка станція метро найглибша у світі і скільки метрів вона сягає? Якщо я не ошибаюся, то їм на Хрещатик. Хрещатик? Ні. Ні, це цей. Золоті ворота, ні? Арсенал? Є. Десь 200, може 300. Десь 80. 105,5. Хто ж з українських футболістів забив найбільше голів за українську збірну? Зінченко. Ні. Зінченко? Звичайно! А, за українську. 100. 7. 107! Ну, где-то приблизительно, может, 10, может, 20. Не, какое? Ну, может, больше. 48. Слухай, ты круто знаешь, молодец!